На крилах крізь ущелину в Італії двоє екстремалів стрибнули зі скелі у вінгс'ютах. Це спеціальний комбінезон-крило, що збільшує площу поверхні людського тіла. Він дає змогу летіти над землею після стрибка з висоти. Свою пригоду бейсджампери зафільмували на камеру і виклали в мережу. За два дні ролик зібрав понад 70 тисяч переглядів і кілька тисяч лайків.